Протоколи починають ось з цього. ДВК, і тут міський голова, хто тут, округи наші і обласна рада. І там швидше все він розпаковувався, і можливо там, якщо вони тут. Пакеті, значить, куди ми будемо шукати. Протоколи. Так, ну що, тоді починаємо, яка у нас там, що? Три мішки, дільниця 66 чи підряд? Чи будемо шукати? Підряд? Давай. І протоколи були запаковані окремо, вони ще звірялися. Протоколи. Так. Так, пані Ніна, відмічте. А как привезти, так уже скромненько, так чтобы меньше видели. Показать на всю Украину, я вас прошу. Средства массовой информации, интервью следчего. На основании чего? На основании чего мы этого позора натерпелись на всю Украину? Потому что это надо было кому-то предвыборной кампании доказать. При чем тут я? Вы как представитель, при чем здесь вы? А кто, вы привезли? А кому я должен претензии высказывать? Кто изымал? Потом, а? Кто изымал? Так где тот, что изымал? Так что тут я? Ой, ну и что вы нашли? Ну что вы вот забрали это все? Вы как следователь занимались этим делом. Какое заключение? Пожалуйста, скажите мне как мэру города, потому что это наше лицо города, понимаете? Что нашли, когда делали там следственные действия? Три штуки. Дело закрытое. Ну а что, ну забрали, а по какой причине забрали? Я ж не забирал, причем тут я? Закрывали, значит что, ничего не нашли? Все. Експертиза показала, що все чисто. Друзі, три пакування абсолютно розпакованих, їх треба перераховувати, тому що я знову ж таки кажу, що я на себе відповідальність не візьму. Воно повністю розпаковане, їх можна тут було витягувати, скільки кому треба було. Я розумію, що вони погашені всі, але три пакування повністю розпаковані. Два человека сделали, которые не получилось пройти, стать мером или стать депутатом. Из-за этого шума столько. Записали. Давайте вот сейчас назовем, а где пока вы... Так, пишите мне. 69-я дільниця. Опозиційний блок ВУЗИК. З експертизи. Вот, сині корішки 94. Значить, теж пишете. СМІ. З експертизи 94 штуки. Вот сюди, вот 94, вот 94 повернено з експертизи. Ну, вилучені матеріали були у нас 6 листопада, тобто це майже 3 місяці тому. За цей час у нас були судові справи, ми подавали до суду на повернення документів, наші клопотання були відхилені. Ну, сьогодні вже нам вертає не прокуратура документи, а вертає документи слідчі, які вів нашу справу в обласному управлінні Одеської області.
Вертають нам документи, нашу справу закрито. Результати експертизи показали, що наші бюлетені всі справжні. Ніяких зауважень до нас немає. Тому нам документи вертають. Ми зараз переглядаємо кожен мішок для того, щоб запевнити, що в мішках є саме те, що туди поклали. Тому що нам потім це передавати не від того, що ми там комусь не довіряємо, а просто нам це все передавати в архіви. Потім вже, якщо ми зараз приймемо, потім ми за них будемо відповідати і за те, чого там не вистачає, чи може щось зайве. Скажіть, а скільки пакетів було з відхиленням вскриті? Ну, в декількох, якщо я не помиляюсь, десь 4-5 мішків мали всередині пакування, в яких сам папір був розірваний. Але от декілька ми перерахували, там ніяких відхилень від тієї цифри, яка написана на пакуванні, не було. Ну, ми всі не перераховували, декілька поки що перерахували, але плануємо, що перерахуємо всі. Ті, що пошкоджені пакування, ми перерахуємо всі, для того, щоб запевнити, що там все є. Ага. Чи всі мішки прокуратура відправила до Южного? Мішки саме всі відправлені, але зараз ми ще не знаємо точно протоколи. Не було пакування з протоколами, ну, але це вже ми, в принципі, приймемо по акту. Що нам віддадуть, те ми і приймемо. Ага. Тому... Постанова суду яка була? Про що? Постанова суду була про вилучення документів. А зараз не було постанови суду. Тобто у зв'язку із закриттям справи нам повертають документи. Документи прийшли з експертизи, експертизу пройшли нормально і тому повертаються. А чи будете ви писати скарги на дії прокуратури? Ну, у нас зараз є декілька справ в суді, якраз на дії прокурора. Зараз ми все-таки будемо просити, щоб нам дали заключення про те, що справа закрита, і долучати ці матеріали до судових розслідувань. Ну, побачимо, чим закінчиться. Працюють адвокати над цим, тому що не можна просто так людям взяти, все перепортити, перепсувати. Ви ж розумієте, що це не просто вилучення документів, це чиїсь нерви, це недоспані ночі, це діти, які не отримали маминого чи татового такої якоїсь уваги. Да? Тому це не просто вилучення документів. Тому для нас це вже справа принципова. І ми говорили вже, коли це було тільки вилучення, ми говорили про те, що ніяких зауважень, скарг, ніяких протоколів не було складено під час виборчого процесу. І коли ця справа з'явилася, вже вилучення документів відбувалося, то на той момент вже пройшла навіть друга сесія Южненської міської ради. Тобто всі вступили в свої повноваження, всі все, ну, тобто все пройшло законно, ЦВК визнало результати виборів, і тут вдруг для нас це теж було як сніжний ком на голову. Ну, ми були впевнені в тому, що документи наші справжні, тому що ми дійсно їх не друкували ніде, крім видавництва, що підтверджено експертизою. Єдине, ми переживали як комісія більше за те, щоб нічого зайвого не з'явилося в наших мішках. Угу. Наразі цього не... Ні, не виявляємо, поки що все в порядку. Угу. А скажіть, що саме стало ось причиною цієї експертизи? Які обвинувачення були? Обвинувачення були в тому, що бюлетені були різного кольору, різної якості був папір, і що ніби фарба залишалася на руках, коли брали бюлетені в руку. Угу. Ось такі. Але, розумієте, не можна за 90 копійок надрукувати бюлетень з голографічним друком. Ну, це просто нереально. Може, дійсно, там фарба була не така якісна, але на тому видавництві друкувалися не тільки ми, друкувалася майже вся область. І Одеська обласна виборча комісія теж друкувала бюлетені там. Тобто, говорити про те, що ми там десь знайшли якесь підпільне собі підприємство, яке нам надрукувало, ні, це обласне... друкарська компанія, видавництво «Чорномор'я», яке працює, комунальний заклад, тобто ніяких проблем у них немає. І експертиза це до людей? Експертиза показала, що ніяких порушень, бюлетені дійсні. Вони порівняли, вони вилучили на видавництві також перші примірники і порівнювали з нашими бюлетенями. Дякую. І там прокурор лично в руках настіяв. А де Морозова Тереня, кстати? Де «Вільна хвиля», яка знімала тут всю ніч? І показували в інтернет, що дуже, боже, совісті не було в них. Щоб унізити і город, і доказати о том, ну, ви знаєте, що є два славних чоловіка в городі Южному, які, не хочу називати фамілію, всі і так знають,
который сильно один стремился в мэрию, другой стремился в депутаты, и то, что депутаты набрал чуть больше 1%, тот набрал там около 5-6%. Не прошли ни у мэра, ни депутаты, потом начали искать варианты, как бы навредить цій громаді, і городу, і унізить город, і показати, що здесь неправильно пройшли вибори, і так далі. Поэтому я думаю, що це і була основною задачею для того, щоб как бы провести таку процедуру, возбудити уголовне діло по виборам і взяти бюлетені. В конце концов, оказалось, що це чисто фарс, нікому це не треба. Я уверен, що эти, ніхто там експертизу не делал, нікому не треба були ці бюлетені. Видите ли, не, как прокурор сказав, Нечепуренко, да, как он сказал, что бюлетені неправильно шуршат. Качество бумаги, видите ли, не то. Ну, надо же было такое заключение сделать. Их не интересовало количество голосов, проценты, их это не интересовало. Видите ли, не те бюлетени. То можно было, тоже надо было такого додуматься, что могут быть бюллетени. Из-за этого возбудили дело, забрали и изъяли документы, изъяли бюллетени, протоколы и так дальше. С таким размахом, политическими заявлениями и так дальше. А принесли очень скромно, тихо, чтобы никто не видел, никто ничего не слышал. Ну, они свое дело сделали. Они опозорили город, они показали на всю Украину, что люди здесь нечестно голосуют, что есть подделка документов. Вот это они этим хотели показать, что делается в нашем городе. Другие документы были возвращены? Все документы возвращены. И по первому факту, которые были возвращены, изъяты документы по незаключению, ну, было возбуждено дело по незаключению договора по Дельте Вильмар. Это одно дело. Второе дело по фальсификации выборов. И по фальсификации выборов они сегодня привезли бюллетени и сказали, дело закрыто. По первому вопросу через суд нам все документы вернули, которые забрали несправедливо, но дело еще не закрыто. Но я скажу, что никто никого не вызывает, никто никого не приглашает, никто ни у кого ничего не спрашивает. Вот так оно где-то там мертвым грузом лежит. Не знаю, что они ждут, что будет дальше, впоследствии. А тишина пока по первому делу. Может, будет так и по этому... Ну, документы уже изъяли, я уже не знаю, что им еще возвращать. Они сами ходили за нами, чтобы мы вернули, чтобы мы пришли, забрали. Я сказал, если не умеете по закону забрать, то хоть по закону верните. Как? Как забрали, погрузили на машину и вывезли. Вы привезите согласно переписи, переписали документы, протокол, изъятие, что вернуть. Ну как должно быть по закону. Ну, у нас все так. Чтобы только шума наделать. А понятно, что результата никакого в конце не будет, потому что там не к чему придраться. Главное, это было, я абсолютно уверен, что по первому, что по второму вопросу, это было чисто политическое шоу перед выборами. Вы будете каким-то образом оскарживать действия прокуратуры? Ну, я обратился везде. Я обратился в все инстанции, которые можно. Мы сейчас потихоньку получаем письма. Но что, к сожалению, все письма, все бумаги идут на прокуратуру области, прокуратура области, на нашу прокуратуру и пишут, что все действия были произведены согласно закону. А пожаловаться, например, например, по первому вопросу, что Андрей Павлович Жирновский написал жалобу по Дельте Вильмар. Да? Ну, он это оформил, ему кто-то подсказал, он это оформил как депутатский запрет. Он был тогда депутатом областного совета. Поэтому даже, чтобы возместить моральный ущерб, да, уже как бы не имеем права, потому что он обратился как депутат. Что он там ахинею нес, он выдумал такое, что несусветную какую-то там информацию придумал, да? Он тогда же писал своей рукой написал, что он отвечает, что до сегодняшнего дня, до того времени, как он написал, до сегодняшнего дня никаких финансовых и движений не было. Когда мы еще в 2014 году все закрыли и все было рассчитано. Ну иди теперь доказывай. Понимаете? Это как в анекдоте. Сказал, иди доказывай, что ты не тот. Скажите, а портрет Януковича и Георгия Федоровича? Я не стремлюсь, чтобы мне его вернули.
Я изъяли, пусть себе оставят на память, я не знаю, пусть поедут к Януковичу, пусть Янукович автограф напишет на вечную память. Потому что то, что изъяли в шухляде, то, что, ну, я не знаю, надо было разбить и выбросить, я не знаю, как я должен был поступить. Но это инвентарный номер мэрии, я его не могу просто пойти и сжечь. Я его снял и положил далеко, запрятал в шухляде. Они при обыске нашли этот... Я только не понимаю, почему этот знак Великой Отечественной войны, который мне ветераны 2005 года вручили, там, где ленточка была, георгиевская ленточка, удостоверение, почему не это еще не изъяли, а сказали, что портрет Януковича, это этот знак ветерана Великой Отечественной войны 2005 года, они вместе сняли и написали, и сказали, что это сепаратизм. В кабинете мэра, мэр занимается сепаратизмом, да, наверное. Но а по сепаратизму не было никаких дел в отпуждении? Нет. Но они хотели, ну не хватало материала. Портрет и этот орден, не орден, а знак ветерана Великой Отечественной 2005 года, им, наверное, этого не хватило, не знаю. Ну, они думали, что, может, что-то еще найдут здесь, в кабинете.